твій. Ми спілкуємося з тобою як з людиною, яка знає, що коїться в нашій системі освіти. Спілкуємось перший місяць війни позаду. На жаль, ми не знаємо, коли це закінчиться, віримо, що перемогою. Але перше питання таке. Яка у тебе є наразі інформація щодо тих об'єктів інфраструктури освітньої, які армія ворога знищила і пошкодила? Приблизно 700 шкіл в той чи інший спосіб пошкоджені, тобто там неможливо проводити навчальний процес. З них десь 60-70, на жаль, ця кількість вона змінюється, збільшується, вона не зменшується, знищені повністю, тобто неможливо проводити навчальний процес. Зрозуміло, що географічний розподіл, зрозуміло, що більшою мірою це на сході, і є окремі населені пункти, де взагалі неможливо говорити про якийсь навчальний процес. Якщо ми говоримо, наприклад, про місто Харків, то всім відомо студентське місто, з 24, якщо я не помиляюсь, вишів, 2-3 тільки зараз могли б теоретично проводити якийсь навчальний процес. Тобто ми можемо казати, що інфраструктура знищується, причому мені здається, що вона знищується свідомо, але ну, найбільша проблема – це не тільки це, інфраструктуру ми відновимо, а проблема пов'язана із тим, що величезна кількість, декілька мільйонів дітей, жінок зараз знаходяться в Східній Європі, в інших країнах, величезна внутрішня міграція. Говорити про якесь адекватне закінчення навчального року взагалі не приходиться. Говорити про державні підсумкові атестації взагалі не приходиться. Про зовнішнє незалежне оцінювання в тому вигляді, до якого ми звикли, зрозуміло, що не приходиться. Я думаю, що найближчим засіданням, одним з найближчих засідань Верховної Ради, ми будемо вже голосувати якусь окрему процедуру. Тобто, фактично, навчальний процес і навчальний рік, ну, давайте будемо казати чесно, зруйновані. Дійсно, міністерство, комітет, всі намагаються щось робити. Зараз, ви знаєте, є всеукраїнський онлайн-розклад, проводяться заняття в тих областях, де це можливо, відновився навчальний процес, але ми розуміємо, що це більшою мірою така психологічна історія, історія для того, щоб все ж таки працювала соціальна система, економічна система, про якесь якісне системне отримання знань, рівний доступ до освіти, до якісної освіти українських дітей. Ну, зараз, на жаль, в умовах війни не йдеться. Ми спілкувалися, ну, ми, я спілкуюся, тому що працюю в більш-менш структурі, яка має відношення до юридичної академії. Знаю, що керівництво Одеської юридичної академії пропонувало студентам, в тому числі там Харкова, продовжувати освіту там онлайн. Якщо взагалі є такі моменти, коли там південь і захід можуть допомогти північ. Зрозуміло, да. Зараз дуже багато таких пропозицій колаборацій якихось, як і всередині вишів, які в країні, так і виші, які знаходяться в Європі, в інших країнах, допомагають, якесь там спільне там навчання і так далі. Зрозуміло, що це такі тактичні, оперативні рішення. Взагалі, ми будемо свідомі, давайте всі, того факту, що в тому вигляді, в якому існувала та ж сама освіта в нас до війни, вона навіть після закінчення війни існувати не буде. Я не кажу про цей рік, ми його закінчимо, ми якось почнемо, ми намагаємося все зробити, щоб почати наступний навчальний рік. Це важливо, це треба робити. Але освіта, дійсно, як і все в країні, зміниться. Зміниться мережа, зміняться підходи до професійної освіти. Державі будуть вкрай необхідні робітничі руки, які відразу виходять, як то кажуть, на ринок праці. Нам треба відновлювати інфраструктуру, нам треба по-іншому відноситись до Збройних сил і до спеціальностей, пов'язаних з цим, до медичних спеціальностей. Абсолютно зміниться, я впевнений в цьому, як би не казали ректори, що зараз в нас ідеальна мережа вишив, вона зміниться, вона буде іншою, виші будуть укрупнюватись. Тобто в нас буде інша абсолютно система освіти. Це факт, і його треба бути свідомим. Але ну, цю роботу ми зробимо, і ми зробимо її якомога якісніше. Зараз найбільш важливе – це дійсно закінчити цю війну, закінчити перемогою нашою і нормально, адекватно вступити в освітній процес. З вишами зрозуміло, але є першачки, є малеча, яка ну, ніяк не повинна страждати від цього. Читав дописи на сторінці там у пані Буйневич, взагалі яка є інформація щодо саме зарахування перший клас?
трохи посунути сама процедура зарахування. В місті Одеса вона, я не думаю, що буде відрізнятися в якийсь спосіб від того, що було до цього. Тобто за мікрорайоном не досить зрозуміло зараз, яка в нас кількість внутрішньопереміщених осіб і як це буде робитися. Я думаю, що це зарано поки що говорити. Якщо ми кажемо про одеситів, то ви маєте повне право в школі за мікрорайоном навчатися. Ви можете вже, ну скажімо так, навідатися до цієї школи, поспілкуватися з директором. Але офіційно пані Буйневич, Олена Буйневич, дійсно в себе на Фейсбуці зробила допис про те, що трохи посунути саме набір. Тобто ніхто нікуди не, як то кажуть, запізниться. Зараз нормально, слідкуйте за дописами на сторінці Одеської міської ради, на сторінці очільниці департаменту міського Олени Валеріївни Буйневич. Вона дуже оперативно, дуже якісно інформує про все те, що відбувається в системі шкільної освіти нашого міста і дошкільної, до речі, теж. Яка, перед якою кризою ми вже бачимо і дивимося її в очі, ну, наприклад, чи є криза майбутня саме викладачів? Ми знаємо, що дуже багато людей виїхали, серед них теж люди, які виховували, навчали. Не всі повернуться, ми це розуміємо. Багато кому немає куди повертатися, я маю на увазі Чернігів, Харків, Маріуполь, там Суми, Київщина. Наразі мене більше турбує не зменшення кількості викладачів. Зараз вистачає, зараз навіть ті, хто виїхали, вони в дистанційний спосіб проводять заняття. Я впевнений, що коли в нас буде мир, то величезна їх кількість повернеться. Мене більше турбує відтік дітей і особливо студентів. Тобто, коли молода людина буде обирати між вишем в Україні і вишем десь в Європі, то фактор, якого до сьогодні, до цих днів не було, тобто фактор фактично загрози війни, це буде зараз домінуючий фактор. І, на жаль, це не фактор в пользу вибору вишу, наприклад, в тому самому Харкові. І от державі зараз треба розробляти механізми залучення, мотивації до того, щоб майбутні абітурієнти обирали саме українські виші. Я саме тут бачу загрози найбільш великі. Буде дійсно певний відтік і дітей зі шкіл, з дитячих садочків. Бо ми розуміємо, що ті декілька мільйонів, які вже виїхали, не всі повернуться. Або повернуться для того, щоб потім остаточно виїхати. На жаль, це теж факт, його треба бути свідомим. І ще такі питання, Сергій, чи спілкуєшся ти з освітянами з інших країн? Можливо, у вас є якась мережа, ну, підтримка якась, звичайно, там, психологічна, моральна, але, можливо, хтось пропонує якісь, ну, не те, що матеріальні, а такі рекомендації дає, що там що робити, як ми зможемо там допомогти, ну щось таке. Дуже багато постійно спілкується і міністерство, і з міністрами, особливо тих країн, куди виїхала найбільша кількість наших біженців. Це Польща, чи це Словаччина, це Румунія. Дуже багато спілкуємося і ми на рівні парламентарів. Є вже програми, є вже окремі класи, які відкриваються для дітей, які виїхали. Є окремі програми, є окремі проекти в областях заходу нашої країни для внутрішньопереміщених осіб. Тобто все це працюється. Важко, тому що, ну, це з колес, як то кажуть. Важко, тому що ніхто, скажімо так, не був готовий до такого розвитку подій, я кажу, в сенсі освіти. Слава Богу, і слава нашим Збройним силам, слава всім тим, хто нас боронить, і ми можемо про ці питання говорити, а взагалі ми можемо говорити про якесь відновлення навчального процесу. Але, ну, так чи інакше, зараз час такої от, ну, певної турбулентності. І ще таке питання до відсок, як то кажуть. Ті люди, які виїхали, ті школярі, які виїхали, чи мають вони змогу навчатися там, ну, предметом там українській мові, там українській літературі. Це все дистанційно, скільки я розумію. Зараз і дистанційно, зараз і діти, ну, формально вони приписані до тих шкіл, але я ж кажу, відкриваються і окремі класи для дітей україномовних і відпрацьовуються в тих країнах, де, ну, надвелика кількість, завелика кількість тих, хто виїхав, саме можливість навчатися на рідній мові. Дякую, Сергію.